Назва українсько-нідерландський уже давно не відповідає суті факультету. Першим партнером була Утрехтська школа бізнесу Нідерландів. Задуманий у 1993-му, спільний проект був настільки інноваційним, що у тодішній освітній системі України мало хто вірив, що такий проект може бути успішним і тривалим. Ми розглядаємо це як бренд уже і зберігаємо цю назву, хоча нашими партнерами зарубіжними у нас є партнери і в Данії, і в Франції, і в Іспанії, і в Канаді, і в Сполучених Штатах Америки. У нас є багато вузів-партнерів, але, власне, це те, з чого ми починали, це наше коріння, і ми його просто, ці традиції зберігаємо, ми їх формуємо, ми живемо, історія твориться от кожен день. Інновації ж усі 20 років на факультеті тривають. Тут створили першу в Україні кафедру фінансового інженірингу. За якістю підготовки бакалаврів слідкують закордонні фахівці. Студенти семестрово навчаються і потім можуть ставати магістрами у закордонних університетах. Про 12 років співпраці з українсько-нідерландським факультетом ТНЕУ в Інхоланд-університеті не шкодують. Ні, я думаю, що рішення співпрацювати з україно-нідерландським факультетом – це як одруження і це вже назавжди. Я дуже щасливий співпрацювати з цим університетом. Випускники ж факультету вірять, що роботу знайдуть без проблем. Я є конкретно спроможним студентом серед усіх студентів, оскільки наш факультет нідерландський, він дає нам і хороші базові знання, в першу чергу так і знання іноземних мов, також і ґрунтовні знання з економіки. Це факультет, який прокладає шлях нашого університету в Європу. І саме туди ми повинні йти, туди рухатися, тому що майбутнє України в Європі.